Дороги – це найболючіше питання у всіх містах і селах. І якщо за останні роки шляхи державного та регіонального значення відновили у рамках реалізації різних проєктів, то дороги у межах населених пунктів ремонтують за кошти місцевого бюджету. Фінансування на цю мету, на здійснення поточного середнього капітального ремонту експлуатаційного утримання здійснюється за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим державним бюджетом на фінансове забезпечення будівництва, ремонту і утримання доріг загального користування місцевого значення і вулиць доріг комунальної власності в населених пунктах. Субвенція з дорожнього фонду. Вона розподіляється в межах видатків, зокрема по Закарпатській області ці видатки становлять 50% на капітальні видатки і 50% на поточні. За рахунок капітальних видатків здійснюється капітальний ремонт і середній поточний. За рахунок поточних видатків здійснюється експлуатаційне утримання, в тому числі і зимове, а також проведення ямкового ремонту і експлуатаційне утримання доріг. Проте замість того, аби здійснювати капітальний ремонт шляхів, місцеві чиновники періодично виділяють кошти на ямковий, який сходить разом з дощем чи снігом. Водії розповідають, що ями латають для відведення очей. Капітальний ремонт треба. Треба забрати асфальт і новий накласти. Та й виконують такі роботи зазвичай у холодну пору року. Після здійснення ремонту за декілька днів ситуація повторюється знову. Їдемо і знаємо, за що акциз платимо, за пальне і так далі, по яких хороших дорогах нам влада влаштовує їзду. Щороку мільйони гривень з бюджету виділяють на ямковий ремонт, який не приносить жодної користі. І все одно яма на ямі. Дороги не витримали випробування зимою. Через такий стан шляхів їздити містом – справжній екстрим. Погано їздити і не знати, коли поремонтують. Ну, колесо міняв ночі, не побачив яму, а ще в таку погоду, то сніг, то дощ, погано ями видно. Ну, аварійні ситуації можуть бути часто, бо всі дивляться на ями, а не на дороги. Та щоб дороги зробилися, катастрофа! Це невозможно їздити. У мене 13-й номер, та я перша заїхала в таку яму, що думала, все, конець буде. Найбістріше роблять дорогу, бо проїхати невозможно. Такий стан дорожнього покриття шкодить як моральному, так і матеріальному стану водіїв. Адже після такого випробування на деяких ділянках шляхів автомобілі просто не витримують. Постійно доводиться їздити на ремонт, розповідають водії. І гроші їм, звичайно, ніхто за це не поверне. Сніг сойжовий вмісті з асфальтом. Постійно ремонтую ходову. Ну, що тут можу говорити? Погані дороги, ужасно. Тут невозможно ще було проїхати, хоч зараз вже мало підсипали. А тут такі були ями, що колеса можна було підривати. Цьогоріч на ремонти місцевих доріг виділили державну субвенцію на понад 400 мільйонів гривень. На цей рік у нас передбачено з державного бюджету обсяг субвенції понад 450 мільйонів. З яких, як я вже говорив, 50 іде на капітальний ремонт і 50% іде на поточне утримання. Разом з тим, субвенція розподіляється наступним чином. До 20% від загального обсягу субвенції на дороги комунальної власності і 5% на мости. Тож чому після сходження снігу із доріг сходить і асфальт – питання, на яке відповіді немає. Варіант ямкового ремонту, який полюбляє ряд чиновників, чітко доводить те, що це реальне викидання грошей платників податків. З наближенням весни традиційно тане сніг, а разом із ним і асфальт, і наші з вами гроші.